Якщо що, я кажу відміна. Ви розвертаєтесь і Ну, мы сделаем где-то метров 150-200 дистанцию. Да. Вы первые заедете, и мы за вами. Ну що, хлопці, поїхали. Нормально, хлопці. Ну що, Юрій? Всього найкращого. Він поїхав одразу туди. Він нічого не питав. Ну, от просто. Тобто ми це не обговорювали навіть. Там не було що обговорювати. Дев'ятка, я прийом. Я розуміла, що він піде, він не може по-інакшому. Ну, тому що тут його родина, і дочка в нього, і мама тут, і я. І якби він охороняє нас в першу чергу, ну і нашу неньку Україну. От. Навіть не було питання, що він не піде. Не було. Он не мог не спать. 25-го он весь был в раздумьях, он весь был в телефоне. И я уже заметила, что он что-то там себе придумал. Я говорю, что ты постоянно, говорю, там уединяешься, думаешь, я принимаю решение. Я говорю, а тебе мое решение не важно? Он говорит, нет, это решение, говорит, я принимаю сам. И все. И 26-го он ушел. Тут були ворота, тут була арка, там були доти. Тепер ви бачите, що тут залишилось і чи можна було тут вижити. Ну, на жаль, після всіх цих бойових подій залишаються лише спогади, але Ми ще пройдемо тут має цією дорогою. залишатись пам'ять. Тепер давайте ми заходимо на те місце, де загинув наш ротний. І я хочу, щоб ми дещо зробили разом. Сильний характер. Красивий. Ну, в плані от такого. Ну, от. Він такий, що він веде за собою. Він дуже добрий, до речі. І це видно по тому, як кажуть, як діти і звірі відносяться. Да? До нього завжди липнуть всі собаки, всі коти, всі навколо і всі діти. От. І він не може навіть цього не показувати, що він добрий і чутливий. Але так і є. Він завжди посеред людей. Він такий центр уваги. Тобто, коли от він займався активно регбі, грав і потім судив, більше, то його всі знають. Тобто, хто його бачив колись десь, то його одразу запам'ятовує. Ну, от до нього можуть підходити якісь люди, там, привітатися, а він починає там, можливо, думати, хто це, да? Але його знають. Тобто, якщо він десь там на якомусь турнірі був, засвітився обов'язково, тобто ця харизма, вона б'є фонтаном і він не може непоміченим пройти. Я думаю, що зараз теж приблизно так. Це вам презент від шведів. Ой, та йому, чесно кажучи, йому не треба особливо щось робити для того, щоб жінкам подобатися. От. Так що він такий весь. Можемо змонтувати. Не так страшно, щоб солдат не попав. Щас. Він бордовий, блін. Щас. Да що ж такое? 84-й дубль! Давай 85-й дубль! А що ж за кучність така? Що за хуйня? Ближче, Що за кучність така? О. Я его знала по школе, потому что он учился с моим братом в параллельном классе, с родным. И я когда-то в школе, помню этот момент,
увидела его, я же прекрасно понимала, что я высокая, и мне нужен будет в будущем высокий муж. И я его увидела, а он был такой худой, длинный. И я такая посмотрела, думаю, боже, неужели это будет мой муж? Я не хочу. И я, когда прошло уже много лет, я вспомнила эту фразу, когда я увидела его, я такая думаю, боже, ну вот послала посыл в космос. То есть, да, и на тебе, это твой муж. Познакомились в метро. Не помню, я ехала куда-то, он ко мне подошел, пригласил меня на игру. Регби. Я помню, захожу на игру, и его выводят с поля, потому что он там с кем-то подрался. Вот он говорит, я увидел тебя, и он начал там показывать свои. Вот, и я постоянно была в спорте, поэтому меня так, чтобы там удивить было чем-то, я привыкла к спортсменам, ко всем. Мы не останавливаемся просто так, шел, остановился. Что-то должно быть сказано вслух. Ты можешь не орать? Не, как это? Ну так как орать, только наоборот. Он мне сделал предложение буквально очень быстро, очень быстро. Жук, пішли! Я пішла навчатись водити автомобіль. А він був моїм викладачем теорії. І оце кожну суботу, очі в очі, і так і познайомились. Потім почали зустрічатися, як я вже закінчила школу. Москаль, торг. А, мускат. Ну да, мы когда их находим, мы их едим. Маленький. Вони вже зразу жарені. На шампурах, да? І на мангалі зразу. Станка достаем, жареных уже сразу приготовленных. Он всегда выдумывал что-то такое космическое. Он всегда что-то придумывал. Рассказывал мне всегда о космосе, о звездах. Постоянно что-то. Он сочинял какие-то сказки. Фантазировал вечно. Он мне там рассказывал. Ой, помню, даже рассказывал, что он там посланец какой-то из Белого Братства. Его послали. Ой, думал, что я, конечно, в это все верю. О, Кеп дзвонить. Відповім, це командир. Алло, Кеп, ти на гучному зв'язку. Він принциповий, дуже принциповий. Справедливий. Мужній, ну, не знаю. Сильний. І завжди намагається досягнути успіху. Медальки, скільки навішав. Зв'язався він десь на третій день зі мною. Плакала довго. Ну, але саме головне, що він живий. Тобто його привезли в одних носках і в годиннику. Потім було незрозуміло, де він буде лікуватись. І коли вже вирішили, що його переводять на Західну Україну, скажімо так, то я вже зібралась та й поїхала до нього і була весь час там з ним. Це жучку нашому. Де ти там є? Ну давайте вже білет той людині, цій дитині. Може стань так, щоб тебе видно було, чи що? Так. Ближче, стань. Якраз. Жучок, ну то, що ти для мене друг, це чудово. Побратим, це ще краще. Ми багато з тобою грали. Але зараз відкидаємо всі наші відносини, ті, що були до 24 лютого. І так сталося, що починали ми разом з солдатами. Але я став командиром роти у тебе. І мені випала велика честь від командира нашого батальйону нагородити тебе відзнакою командира 130-го окремого батальйону територіальної оборони. Відзнакою командира батальйону. Пишаюсь твоєю службою, твоєю відданістю. Дякую. Слава Україні! Слава Україні! Героям слава! Вітаю тебе!
А тепер можна знову так. Все, командир роти закінчився, далі, друзі. Це можна носити? Це тепер треба носити. Оце заїхав, так заїхав, так? Да. А погони? Кохаю і все. Бо це моя половинка. Тому і кохаю. Я не уявляю без нього. Ну як, по-інакшому. Дуже важко було ці місяці без нього. Не могти підійти, взяти за руку і обняти. Ну, це важко. Може додати молока ще? Дай їй молочка трішки. Я думаю, що буде так. Просто буде більш густо. Оце Так, чай. то вода просто. Це за... Оце чай. Тому що? А де Марія? А Марія там буде. Так. Так, це кому? Кому? Він ще коли маленький був, то він тут всіх строїв. То в школу на лошаді приїде, то ще щось. І всі там біля нього завжди кучкувалися, завжди. Так що він вміє біля себе якраз зробити таку команду, яка йому треба. Да, Міха? Ти будеш як папка? Он і спать кушать, і все хоче сразу. Да, Так, тут твоя там. Ой, так. Боже, як цей такий красивий. Пробу зняла вже. А це що, чому шоколадний? Це бананами має бути? Бананами. Ми познайомилися на весіллі наших друзів. Вірніше, ну, він знав і наречену, і нареченого, а я зі сторони нареченої були. От, було велике весілля. От, і я все фотографувала. Ну, я не була фотографом весілля, але я люблю фотографувати для себе. І я всіх фотографувала. Тобто я його в перший день весілля бачила, а він був дуже зайнятий, як завжди. Він був тут і там. Все робив. Вітя, зроби це, Вітя, будь ласка, відвези, привези. От, він допомагав. І на другий день я попала на таку домашню ж вечірку, таку after-party для своїх, для родичів. От, і там може познайомилися. Так, він мені вірші читав. Він знає багато віршів, може зараз трошечки забув. Да. Ну такі. Які вірші? Єсеніна. Так. Особо узнавати не треба було. З першого моменту було зрозуміло, що він піде. Єдине, що він чекав Кепа, поки той повернеться. Бо Кеп якраз був на змаганнях десь на Західній Україні. Він був на Закарпатті на спортивних зборах, ці регбійні. І поїхав дня за 4-5 до цього всього. І перед тим, як уїжджати, хвилювався. Їхати, не їхати, щось таке назріває, про щось розмовляють. Може бути, почнеться війна така активна. І я кажу, ну їдь, якщо що, ти повернешся. Так, а от 24 лютого я прокинулася вранці, десь близько 6 години від того, що вибухи я чула, і в мене дерев'яний будинок, він так трясеться. Я подивилася одразу телефон, мені вже написала моя сестра з Польщі, у вас там війна. Я дочекалася десь там 7 години, подзвонила Віті, і вже в обід вони виїхали в Київ. Він приїхав десь близько, може, 4 чи пів-5 ранку, 25-го числа. І о 7 він уже підірвався. І каже, я не можу, мене там вже хлопці чекають, тому що вони там вже вчора зібралися, а мене не було. І він поїхав одразу туди. Він нічого не питав. Ну, просто. Тобто ми це не обговорювали навіть. Там не було що обговорювати. Твою мать, блядь. 12 орієнтири біля танчика. Скажіть, будь ласка.
Плюс. Вони пішли 25 числа в тероборону. Я зібрала речі, поїхала до своєї мами, а він зібрав речі і пішов на війну. Ну так. Він планував, як тільки війна почалася. Але так трапилось, що 23-го я потрапила в лікарню, 24-го мала бути операція, і він теж захворів. В той день мене кладуть в лікарню 23-го, а він здає тест на ковід, бо йому на роботу треба. І тут війна, і Жук дзвонить йому, каже, пішли. А він каже, куди ж я піду, як ще тест не підтвердився. Каже, щоб я один прийшов і стільки народу похворіло. Ну, поки не вилічив, лікувався. А потім 10-го вже вирішив, що йде. Ну, мене забрали з лікарні, тобто я вже була вдома під наглядом сина старшого, меншого відвезли до бабусі. Ну, він, в принципі, її не питав, і я була не проти. Він каже, що я буду вдома сидіти, і з дітьми не зрозуміло, що буде. Каже, треба йти, щоб в дітей було якесь майбутнє. Месяц слез просто. Это было для меня вообще... Я вообще не понимала. То есть я, которая привыкла, чтобы он был всегда возле меня рядом, он ушел. Ну, и я у него говорю, ты же ушел, меня оставил. Я тебя не оставлял. У тебя 2 взрослых сына, я знал, что они о тебе позаботятся. Но это был его зов сердца. Он говорит, я не мог смотреть на эту несправедливость. Хотя почти русский, да. У меня же папа тоже с России. И бабушка моя русская. И все равно он сказал, я не могу на эту несправедливость. И поэтому это был его выбор. Я думаю, що він на своєму місці. Він не міг би вдома сидіти. Як хтось каже, а чого твій чоловік не може демобілізуватися? Я дивлюся на них, і така думка, типу, ви нормальні. Ну, тобто, у мене не було навіть думки, як хтось каже, відмовляти або ще щось. Ну, цього просто не могло бути. Тобто він зробив те, що пішов добровольцем, і по-іншому бути не могло. І я просто це знаю. Я просто знаю про деяких хлопців, які кажуть, що дружини не розуміють, відмовляють, умовляють там залишитися. У нас не було таких розмов навіть. Ми про це не говорили. Ми можемо тільки говорити про те, а ні, обманюю. Один раз я йому про це сказала, коли вони були на Сході, то я йому писала, чи в нього є можливість там не заходити там, в Бахмут. А він мені сказав щось типу такого, типу, ми вже тут, і ти взагалі нормально, що ти ставиш таке питання. Тобто, якщо не я, то хто? Оце якраз, якщо не я, то хто? Якщо не ми, то хто? Можливо, вони навіть готувалися до чого більш серйозного. Тому що заходили одразу з протигазами. Може я заберу? Якщо треба, заберемо. Нихуя себе твого Не матюкайся, я дочки на день рождения хочу. Зростай щаслива, радісна, під мирним небом на вільній Україні. Я тебе дуже люблю. Машунька, з днем народження! З днем народження! Вітаємо! З днем народження, Маш! У нас дочка, їй 13 років, вона спортсменка, займається легкою атлетикою. З 7 років, я думаю. То наливали для съемки. Добре.
Я вам кажу, візьміть Марію. там Лена, якось. це ж добре. Ну, не зараз, а якось треба взяти Марію. Марія, хочеш працювати? Ні, я хочу грошей. Це взаємопов'язані речі. Працюєш, Не отримуєш думаю, гроші. не думаю. Там цікаво буде. Ні, Там міжнародні проєкти. А потім поїдеш з бабушкою і з Юлією в Італію. В Італію? Я не хочу в Італію. Не... Тоді мене беріть сам. Ніж лабісь. А друга дитинка у нас синочок. Він народився в такий важкий час. Да? Тобто про свою вагітність я дізналася якраз за пару тижнів до війни. З цього будинку ми переїхали на кілька тижнів ближче до центру міста, тому що тут було небезпечно. Але потім він сказав, що ми повинні кудись виїхати або на Західну Україну, або до Польщі. І в мене в Польщі живе сестра, моя рідна старша сестра. От, і ми поїхали до неї. Шапка? Шапка. Ти мій хороший. Так, ти мій хороший. Ти мій гаміломі. Я приїхала, це було на 5-му місяці. От. Я не хотіла народжувати десь, я хотіла народжувати в Києві. От. Хоча я знаю багато знайомих, які як поїхали кудись, там, в Чехію, в Польщу, в Німеччину, вони ще досі не повертаються, досі бояться. Але життя треба продовжувати тут зараз. Пів-пів. Ти моя гномі. Смотри, смотрить в камеру. Ах ти ж. А він завжди дивиться. Він каже, я люблю камеру, да? Для того, щоб прийти. Вивозимо. Так, давайте мама вдягне. Ага. А это он зубки пробует. Поехали, да? Поехали. У нас с ним 100-метровка туда и назад. И вот это он спит уже. Здорове харчування. Перед спортзалом обов'язково. М'ясо і вуглеводи. Бо він поки дойде, він буде голодний. А там тренування 2 години, то потребує енергії. Так що треба їсти. Я не пользовалась всеми возможностями, теми, которыми предоставляли. В Польше, конечно, нас встретили настолько радушно, что мне было от этого даже очень сильно больно. Я сказала, я не хочу здесь быть, потому что я не могла смотреть на это все. Мы были в Варшаве, в этом большом центральном, тогда, где были все украинцы. Вот, и я там даже не могла ни спать, ничего, и мы оттуда уехали. Мне хотели предоставить бесплатный билет нам. Я сказала, на самолет я отказалась. Отказалась, потому что я сказала, я могу сама себе купить. И мы купили сами билеты, и говорю, пусть этот билет будет там, кто нуждается. Не хотела пользоваться просто тем, чем многие пользовались. Я просто видела, как люди реально пользовались, поэтому не хотела. Вот. И мы улетели во Францию, нас уже поехали туда к друзьям. Тоже было очень тяжело привыкнуть к тому, что страшно, не люблю, когда тебя жалеют. Зараз зброя на запобіжниках розбились на пари і зробили 2-3 рази в одну сторону, 2-3 рази в другу. Так, командир взвода, пока занимаешься, перша двойка, с кем я... Он очень хороший отец. Это да, это у него есть. Плюс еще он очень заботливый. Поэтому, я же говорю, он меня так расслабил, что я привыкла, что он должен быть рядом, и он всегда должен обо мне заботиться. Потому что заботиться о тебе может только тот человек, который тебя любит. Как бы мне ни было плохо, неплохо, как говорится, и в горести, и в радости, он всегда со мной. И за меня всегда. Dzień dobry. Доброго дня. Cześć. Robert. Андрій, повар. Як війна почалась, всі почали виїжджати, а я кажу, в мене мама теж каже,
Ти що, не можеш приїхати? Кажу, куди? Кажу, а вдруг відпустять? Кажу, приїде в голі стіни. Кажу, а яка в них тоді мотивація буде? Що їх ніхто не чекає. Тому сижу поки. Когда Саша играл в Москве, под Москвой, там недалеко, у него была возможность там оставаться в клубе и получить квартиру, вот, жить там, все. Я помню, я прилетела к нему туда, он говорит, пойдем смотреть нашу квартиру будущую. Я ему говорю, здесь, в России, я никогда здесь не буду жить. Хотя я как бы, да, русскоговорящая, потому что мы же учились в школах, когда это было все русскоговорящее. И я сказала, нет, я сюда не перееду. Не хочу я никакой квартиры, даже бесплатно вообще не хочу. Я не хочу здесь жить. Не хочу. Знімайте шапки, хлопці. На цьому місці загинув наш ротний. Ярослав Шаманов, капітан. Для нас він дійсно герой. Він герой для своїх дітей, рідних, матері, дружин. Я хочу, щоб пам'ять про нього в нас залишалась назавжди. Я думаю, що він все знає, що я думаю, що я його дуже підтримую. І дуже хочу, щоб він повернувся і щоб ми могли разом мандрувати. До речі, з ним дуже цікаво мандрувати. Та з ним взагалі цікаво. I będzie trzecie dziecko? Ні, у нас ще є дитятко. Я думаю, у нас вже достатньо. Нам достатньо, в нього сини є. Він же дід, у нього є онучка. У нього онучка майже така сама, як синок. Так що у нас вже є діти, є про кого дбати. І є такі речі, я хочу, щоб він знав. О, до речі, от я хочу, щоб він знав, що ми зараз тут справляємося. По дому, спортом, там, роботом. От. Але є речі, які я не можу замінити дітям. Тобто я не можу замінити дітям папу. От. Він повинен бути з нами. Як пазлик. A jakie macie plany po wojnie? Святкувати перемогу. А надалі, як святкувати? З усіма друзями, з усіма родичами. Я думаю, що це буде не один день, може і не тиждень. От. А далі загадувати не будемо. Прийде час, і все буде. Сподіваємося, що ця перемога буде швидко, то і швидко вирішимо, що робити далі. Після війни будемо думати. Не знаю, думала, може кондитерську якусь відкрити. Андрій же ж повар, я кондитерством почала займатися з початку війни. То думаю, може організувати якийсь свій. Головне, щоб війна закінчилася. Dlaczego płaczesz? А я емоційна людина, я все время плачу. I na co dzień też płaczesz? Та ми можемо навіть сміятися, я буду все одно, там щось смішне розмовляти, і я все одно буду плакати. Было столько планов, и все, видите, срушилось. Ничего не делается. Планы были. И ремонт в квартире, или же даже не ремонт, а переехать в другое место, новое купить, потому что дети растут, надо что-то думать. Только, как говорится, жизнь наладилась, и работа у него новая, и как-то он начались у нас какие-то сдвиги, и тут в один момент все просто оборвалось, вот и все. И сейчас он мне говорит о каких-то планах. Я говорю, какие планы? Ты только вернись живой домой. Какие планы? Потом будут уже планы. Самое главное, чтобы ты вернулся домой, и все. Это самый большой план.
Я думаю, он вернется только тогда, когда будет победа. Потому что он очень настойчивый. Да. Он просто так не уйдет. Хотя я ему говорила, может, ты все-таки уволишься. Или как-то он так не уйдет. Поэтому он вернется, когда будет победа.